Тихо, тихо. Заспокойся. Все добре. Господи, слава Богу, це ви. Вони стежать за мною. Я не знаю, куди бігти. Отож, добре, що ми тебе перші побачили. Ходи у фургон, відвеземо тебе у безпечне місце. Дякую. Іди, іди, іди. Дуже дякую. Їдьмо, їдьмо. Привіт, Коган. Терміново викликали в область. Мене кілька днів не буде. Треба, щоб хтось простежив за цим дитячим садком. А материнську допомогу платять? Мені не платять і тобі не повинні. Давай, підполковнику, постарайся хоча б, щоб до мого повернення ніхто не помер. Чи принаймні ДКР не вибухнув. Підполковник. Блін. Не обіцяю. Тобі допомогти? Та ні, все в порядку. Що це у тебе? Це книжка Деніел Гловман «Емоційне лідерство. Мистецтво управління людьми на основі емоційного інтелекту». Не все ж життя в хакерах відсиджуватися. Колись я виросту, буду як дід наш. Ну, ти матимеш змогу спробувати прямо зараз. Тобто? Степана Івановича в область викликали, його не буде. Та годі. От не міг він обрати якийсь інший час для... Негайного дзвінка. Жодних справ цікавих. Тільки ота нудна работоргівля, та й то з нею Ніділін працює. О, здоров. Здоров. Не така вже й нудна, не така вже й работоргівля. Ми знайшли жертв. І вони точно не раби. Рабам голови не відрізають. Не дуже продуктивно. Тому основна версія відпадає. Щось іще з'ясував? Ай, поки що ні. Та! Все життя мріяв це сказати. Викликайте Трофімова. Тепер я головний у бюро. Мене Коган призначила. Він захворів? Пробач. Ти як з начальством розмовляєш? Так, тобто версія про рабів відпала. Тому що потенційних рабів повбивали, відрізавши голови. Точно? Так. Дід у від'їзді, за головного Мелешко. Так? Так. Покличете мене, коли дід вернеться. Я ще надто молодий і гарний, щоб помирати. Так, я щось не зрозумів. Ти мені що, не довіряєш? Ні. Тобто ні? Ви що? У мене, щоб ви знали, серед вас усіх найвищий IQ. Я книжку прочитав. Слава, і не пробуй, він не знає такого слова. А в своєму високому IQ ти дізнався, як жертви ці зв'язані між собою? Так, ніяк. Взагалі ніяк. Пробив по всіх базах. Нічого спільного. Різний вік, стать, соціальний статус. А зв'язує їх лише почерк. Всі жертви з відрізаними головами. О, придумав. А може це насправді маніяк? Високохудожнього мотиву ще не придумав і підшукує для себе підходящий почерк. А соцмережі їхні дивився? Господи, Аню, які соцмережі? У мене є доступ практично до всіх поліцейських баз – і баз спецслужб світу! Невже ти думаєш, що я братимусь за цю дурню? Знайшла, дивись. Що? Нічого спільного, окрім одного. У всіх підписка на одну групу – Великий брат. А, ну бачу, так. Відсилка. Збіговисько конспірологів. Конспірологи, значить. Ромо, а ти точно перевірив, що жертви померли? Ну, просто людям, які вірять в інопланетян, мозок для життєдіяльності є зайвим. Так. Зараз я по всіх можливих базах проб'ю про той клуб, у який вони збираються. І тобі, Трофіму, складу легенду. І ти поїдеш туди і будеш з'ясовувати, як завжди, що там до чого. Та твою ж макітру, якого біса я сюди припхався? Я спав би, як біла людина. Покличте, коли буду потрібен. Капітане Трофімов,
Ви взагалі-то на службі. Вас немає хвилювати, що і як. Надійшов наказ, то виконуйте. І припиніть нарешті блазнювати. І станьте до роботи. До моїх подальших розпоряджень. Он з Анною в зал сходіть, наприклад. Будь ласка. Будь ласка. Виконувати. Славка підмінили потаємні правителі. Ти захворів, Трофімов? Я морально-етично страждаю. Просто десь там, великим людям, що таємниці урядових змов розкривають, голови відрізають, а я тут жінку б'ю. Ну, поки що жінка б'є тебе. Так, тому що я джентльмен. Я їй це дозволяю. Трофімов? Гайда до Славка, ти у нас тепер механік. Ого. А у Мелешка що? Мозок зламався? І він шукає, хто полагодить і сублімує в робочу легенду? Сублімує? Все-таки не всі їх книжки, що ти читав, Трофімов, були з картинками. Було щось із буквами. Ти мені, як мінімум, кримінальний кодекс читала разів 100. Так, ну що? Отже, ти Андрій Гончаров, автомеханік. Давно зрозумів, що світовий уряд – головний ворог народу. Не соромся демонструвати всілякі знання, якими володієш, бо ти купу разів їздив на різні курси з виживання і подібні заходи. Славочко, от я тобі дивуюсь. Ну як тобі вистачає фантазії щоразу мені придумувати нові імена? Я вів облік. Ти майже ні разу не повторився. Тьомо, це дуже серйозна справа. А я серйозно. Чи ти маєш список, де викреслюєш використання? Поводься максимально природно. Вони мають повірити, що ти просто мужик з народу, який хоче домогтися правди. І я тебе благаю, не жартуй про рептилоїдів. А про що ще з ними жартувати? Я не знаю, що робити з цією паскудною 5G. Розумієте? Може наслідувати приклад наших західних однодумців і влаштувати штурм? А? Як ви гадаєте? Я не знаю. Гей, новенький. Що? Що смішного? Ти що, думаєш, все це маячня чи що? Так. Що? Так, маячня. Всім давно відомо, що 5G – це змова проти народу. Але ж вони теж не дурні, розуміють, що інформація випливе, і розпустили чутки про рак. Але все значно серйозніше. Ці хвилі впливають на кору головного мозку і повільно перетворюють нас на зазомбованих маріонеток. Ну що, друзі, час починати. Дімо, почнеш? Ти там, здається, хотів щось нове про 5G розповісти? Давай. Тут у нас новенький з'явився. Певно, великий спеціаліст. Чудово. То ми слухаємо. А, є ще одна теорія. А ну, розказуй. Вона дуже цікава. Слухаймо. Привіт. Андрій, так? Пробач, я підслухав. Ну ви ж не зі спецслужб, щоб я боявся вашої підслужки. Чи як? Навіть якщо і так, ти все одно про це не дізнаєшся. Логічно. Послухай. Я рідко зустрічаю однодумця, який годиться не тільки на те, щоб плюватися, як все навкруги погано, а готовий реально стояти за свої права. Я маю друзів, які займаються організацією опору вже зараз. Тому що коли змовники перейдуть до активних дій, буде вже пізно. Тобто, як я розумію, ви хочете, щоб я отак просто взяв і пішов з вами? А якщо без жартів, де докази, що ви не працюєте на верхівку? Тьомо, згоджуюся.
Ми тебе за GPS відстежимо, в крайньому разі за міськими камерами спостереження. Іншого шансу може не бути. Знаєш, іноді потрібно покладатися на віру. Ну, слухай, я тебе не квапитиму. Якщо тобі треба трохи подумати... Коли виїжджаємо? Прямо зараз. Погнали. Тьомо, ми тебе ведемо, не переймайся. За можливості вимкни зв'язок, ти взяв розряджену підслушку. Там батарейка сідає. З'яжешся, коли буде можливість, а там діятимеш за обставинами. І чекай на подальші вказівки, давай. Ну то що це за місце? Наметовий табір якийсь? Краще, мій друже. Бункер. Погнали! Що? Відколи я з ДКР потрапила у фільм про шпигунів? Відтоді, як я сів на залізний трон взагалі-то. Ти чого? Шукаю ним нового технаря. Ну так, про всяк випадок. На залізному троні довго не сидять. Це не про мене. Ну все, друзі. Хай вам щастить. Наступний. А без цього ніяк не можна? Ні. Просто я сильний алергік, і практично будь-який препарат моїй імунці дах зносить. У нас препарат гіпоалергенний. Він потрібен, аби переконати, що вам не встигли вживити в мозок урядовий чип. А якщо я на мізинчиках присягнусь? Та ясно, що він шпигун. Чи боягуз, коли у кольчика боїться. А нам ні ті, ні інші не потрібні. Діємо, не мудруй. Без тебе розберемося. Вперед. Подивимось. То що, у кольчик робимо? А людяник дадуть? Ні. Я відійду. У туалет унизу сходиш. А у вас там курять? Ні, не курять. Ну і все. Наступний. Славо. Так. Слухай, мені вкололи якусь гидоту. Назва препарату я не розглядів, ну. Славо. Славо. Так, за хвилину зачиняємо двері і більше нікого не пускаємо. Чорт. Я ж казав йому, вимикай, економ заряд. Коротше, кидай адресу, Мелешко. Я поїду його витягати. Ні. Що ні? Друзі, ви чого? Артем з усім упорається. І знайде спосіб зв'язатись. Жодна небезпека йому ще не загрожує. Не загрожує. Як думаєш, коли на нас нападуть? Славо, Артемові щойно вкололи якусь хрінь. Як думаєш, дід отак учинив би з Артемом? Та ти взагалі пам'ятаєш, який вигляд у наших жертв? Ну, Трофімову голова, в принципі, для життєдіяльності не дуже потрібна. Але так, у нього вигляд буде менш естетичний. Я не зрозумів, ти зараз на чиєму боці? Так, чудово. Я погано знаюся на мистецтві. А це що, кубізм чи конспірологізм? Гей, новенький. Це план оборони сховища. Тільки питання часу, коли правителі нас розкриють і підуть на штурм.
Ми мусимо бути готові. Ясно. Ось тому... А отже... Ви обрали дуже погане місце для розміщення оцих двох загонів. Це чому? Та тому. Із заходу прострілюються, а зі сходу нікого не прикриєш. Отже, дивіться сюди. Організуйте якийсь невеличкий загін у цьому районі. Бачите? Щоб вони сиділи і не рипались. А коли противник пройде і почне вас тиснути, цей загін нападе ззаду. Під кодове слово, спецсигнал, який ви їм і придумаєте. Ви їх затиснете, і їм доведеться відстрілюватись із двох боків. Нічого ж собі, новенького заграбастали. Як звати тебе? Андрюха. Саня? Дуже приємно. А звідки, Андрію, ти знаєш про все це? Військові табори. Теорія. Я готувався. Ну, ходімо, покажемо тобі тут все. Не на голодний же шлунок воювати. Теж правда. А ти? Вивчай. Значить так. Поки я командую, накази віддаю теж я. Тривогу бити рано. Якщо Артем з нами не зв'яжеться в найближчі пару годин, тоді поїдемо рятувати. Згода? Згода? Мужик, ти цих хлопців знаєш? Ні, не знаю. Саню, подивись, знаєш? Так це ж Льошка. Він з нами недавно був. Потім пішов. Тут багато хто йде. Охорона каже, вирішив у великий світ повернутися. Дурень він. От що я тобі скажу. Ти про чіпи знаєш? Чіпи? Розумієш, влада і уряд вербують населення через уколи та щеплення. Вони вживлюють населенню чіпи, які контролюють мислення і поведінку. Наші лікарі єдині, хто може безпечно вилучити ці чіпи. І всі, хто перебуває тут, у безпеці. Андрюха, ти в порядку? Так, я подивився. Саню. Га. Послухай, я хочу дружині подзвонити. А коли нам телефони повернуть? Які телефони, Андрюха? Ти ж ніби не дурний хлопець. Це ж усе прослуховується. Наші тут зв'язок глушать. А що, з поверхнею немає, як зв'язатись? Охоронці зі своїми зв'язуються через радіоточку. Попросись до них. Кохання та святе не відмовлять. Дякую. Чуєш? А як дружину твою звуть? Софія. Красиве ім'я. От що я хочу тобі сказати. Багато хто хотів би сюди забрати свої сім'ї, але ті зазвичай і чути про змову уряду не хочуть. Якщо ти маєш можливість витягти її сюди, захистити, зроби це. Мало що може бути там із твоєю Софією на поверхні. Ясно. Андрюхо, ти чого? Нормально. Нормально все. Нормально. Ну і чого ви так принишкли? Тобі відповісти? Чи може ти сам здогадайся, ботан?
Так краще без ботанів. Я, між іншим, твій начальник сьогодні. А ти знаєш, що буває з начальниками, які погано працюють і багато розмовляють? А? Малешко? Ромо. Слава. Артема дуже довго нема. Йому явно потрібна допомога. Друзі, та що з вами? Ви що, начиталися цих постів дурних у тій групі про великого брата? Все з Артемом нормально. Я точно впевнений, що він зараз подзвонить і доповість, як у нього все добре. Ну, будемо сподіватися. Стояти. Далі вхід тільки для охорони. Стояти. Вибач, я новенький, я не знав. Зараз би кави або пивка. Слухайте. Тут з вами кілька новеньких приїхало. Андрій, пам'ятаєте такого? Ну. Так от, він тут ходив з фотографіями, щось винюхував. Він взагалі поводиться підозріло з самого початку. Я взагалі думаю, що він із уряду. Ну, ясно. Спасибі за інформацію. Розберемось. Угу. А як же? Зв'язок вони тут глушать, га? От паскуди добре придумали. Алло, Малешко. О, от, я казав, а я казав. Трофімов. Трофімов, доповідай обстановку. Я попитав місцевих, жертви тут були. Куди зникли, ніхто не знає, та... Судячи з чуток, вони пішли самі. На добровільну гільйотину вони пішли самі. Послухайте, тут щось відбувається. Тільки поки що я не розумію... Розумію. Я тепер... Я тепер все розумію. Трофімо! Ви теж працюєте на владу і уряд. Ви мене просто використовували, щоб я зрадив простих людей. Я ненавиджу вас, чуєте? Ненавиджу! Трофімов, з тобою є хтось іще? Ненавиджу! Як же я раніше цього не зрозумів? Відключився. Ну що я можу сказати? Ти мав рацію. Трофімов дійсно вийшов на зв'язок. Нам треба тільки зрозуміти, кого... Ні. Тепер я тут командую. І я їду витягати Трофімова. Без спецзагону. Трофімов усередині і може постраждати. Тільки я тебе благаю, Неділін, візьми заряджену підслушку.
Чорт невиправний. Це правильно. Що ви вколюєте людям? Слава. Ромо. Скидаю тобі препарат, який вколов Артемові. Перевір, що за звір такий. А я йду вниз. Я навіть не буду пробувати просити тебе працювати за протоколом. Просто постарайся не умерти і не дати умерти Трофімову. Та той вискочка не помре. Трофімов. Стрибай, Трофімов. Я прийшов врятувати твій зад. Давай, Тьомо. Викачаємо з тебе цю гидоту, будеш як новісінький. Працював з тобою всі ці роки пліч-опліч. І я вважав тебе найкращим другом, а ти, паскуда, брехав мені кожен вісім день. Заспокойся, Трофімо, ти що коїш? Ви всі агенти уряду і влади. І ти, і Славко. І Аня, і дід. Всі. Що там у тебе? Та цього препарату ніде немає. Він авторський. Та я пробив його дієву речовину. Отже, це психотропка. Порушує когнітивні зв'язки, впливаючи на гіпоталамус. А ти можеш по-людськи? Ну, це як наркотик, що викликає параною. Дуже сильний. То виходить, Артем... Рома! Неділін! Стояти! Обличчям у підлогу! Я вас благаю! Слухайте, поможіть мені! Допоможіть! Мене звуть не Андрій! Мене звуть Артем! Мене послав уряд, а я не знав, на кого працюю! Будь ласка, допоможіть! Вони контролювали мене за допомогою чіпів тут. Добре, це було простіше, ніж я думав. Дякую. Треба викликати спеців.
Блін. Награлися в командирів. Тепер я головна. Штурм не допоможе ані Ромі, ані Артемові. Треба вибити із цих конспірологів те, що поверне Трофімова в адекват. Або у те, що для нього є адекватом. Ми йдемо у той клуб. Ми? Я не опер. Більше ми не ходимо по одному. Мені набридли ці чортові 10 негринят. У мене є тут одна ідейка. Рушай. Рушаю. Слава, це він. Хто? Наш спостерігач. Звідки знаєш? Я теж спостерігачка. Я знаю цей погляд. Джеральд. Доброго ранку. На добраніч. Ну, і де ваші креслення? Ми знаємо, що ви вивозите людей звідси. Куди? Майоре, полегше. За стіною свідки. Не чхати. Ми нічого такого не робимо. Всі, хто йде з нами, йдуть зі своєї волі. Щоб сховатися від правителів. Від таких, як ви. Тільки не ламай комедію, будь ласка. Говори. Інакше попрошу лейтенанта вийти. І мені не завадять. А співпрацюватимеш? Скоротиш собі строк. Гаразд. І я все розкажу. Давай. Може... Може, коли ми закінчимо? Так, так. Звісно, звісно. Я особливо вам буду корисний. Але ж я працював не дарма. Але послухайте, не зі своєї волі. Так, чуєте мене, не зі своєї. Заспокойтесь. Я багато важливого можу розказати. Заспокойтесь. Дуже багато. Так? Не тянем! Не тянем, кинь зброю! Не тянем, я убью тебе! Розв'яжіть мене, я убью його! Не тянем, кинь зброю! Наша верхівка розробляє препарат, який... викликає у населення контрольовану паніку. Ну, ви пам'ятаєте, що робили люди під час паніки від COVID-19? Вдома сиділи. І розорили половину компаній, а іншу половину збагатили. Якби великі інвестори знали про все це заздалегідь, то скупили б акції других і збагатилися б. Тому деякі наші партнери готові внести значну суму, щоб повторити цей бум. Не розумію, ви вірус новий виводите? Ні-ні-ні, не вірус. Я ж кажу, контрольовану паніку. Препарат пустять по водопроводу. Потім усе те, що людям показуватимуть пальцем по телевізору, того вони і боятимуться. Ну а що саме це буде, вирішуємо не ми, а ті, хто більше заплатить. Гаразд. Але чому конспірологи? Люди, яким навіть препарат не потрібен, щоб чогось боятися. Ну, тому що люди, які трусяться від будь-якої тіні, у них сильно підвищений рівень кортизолу. Кортизолу. А от. І препарат не повинен у них викликати гіперреакції. Треба, щоб вони сиділи і боялися спокійно вдома, а не виходили на вулицю зі зброєю.
Неділін, опусти пістолет! Опусти пістолет! Що ви зробили з капітаном Трофімовим? Такого не мало бути. Видно, препарат спричинив гіперреакцію. Неділін, Неділін, не смій! Пусти його! Вколи йому щось, що допоможе. Я... Ми тільки почали тестувати. У нас навіть... Значить, вколи щось інше. У нас навіть антидоту немає. Ні! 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 Не слухайся його! Ні! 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 Пішов геть звідси. Неділін. Ти... Трофімов? Ні. Рептилоїд, що викрав його зовнішність. Що за гидоту мені вкололи? Ти назвав мене найкращим другом. О! А ще я просив вирізати мені мозок. Може, ти мене розв'яжеш, га? Чи тобі і так зручно? Так, звісно. Але ти все ж назвав мене найкращим другом. Тобі здалося. Ні. Я чув, як ти сказав, що Неділін, ти мій найкращий друг. Так. Може, я сказав, що найкращий круг? Чорт. О, наші прийшли. Нічого собі. Ми зраджуємо традицію. Це ж треба спецзагін. Вирішив витягти мене, а не я всіх врятував. Ну, фактично тебе врятував я. Ой-ой-ой, ти диви. Тільки не зарозумійся, це моя територія. Ну, а тепер моя черга витягати тебе з попелу. Погнали. Тихо. Здається... Пробач. Здається, мені доведеться ще трохи побути на твоїй території. Тримайся за мене міцніше. Тримайся. Геть великого брата! От позири, а! Я ж казав про одне слово. Зброю на підлогу. Ну, непогано я тебе обробив. Друг називається. Ні, ну ви погляньте на них. Ці конспірологи вже на всю пишуть у соцмережах, як влада намагалась їх повбивати, бо вони забагато знають. Безнадійно. Люди не хочуть бачити правди. Носом їх у неї тицьне, все одно нічого не зрозуміють. А я казав, що нікуди не піду під керівництвом Мелешка. Накомандувався? Ну і як тобі? Про що ти? Я чув, ви сьогодні врятували економіку країн світу.
Степане Івановичу, можна все-таки ви знову станете головним? Я накомандувався вже. Та я ніби і так. Просто треба було мене слухати. Протокол завжди перемагає імпровізацію. Угу. А в мужика перевдягатися і пушкою розмахувати – то за протоколом. То була вимушена імпровізація. Ну, головне, що всі живі, і на тому дякую. Ромо. Ромо, ти бачив у нашого діда на скроні залізяка? Це не наш дід. Його підмінили андроїдом. Ром! Ну навіщо ти? Треба було дати їм голову йому відрізати.